Шановні члени екзаменаційної комісії, до вашої уваги пропонується робота на тему «Програмне забезпечення кулінарного блогу». Об'єктом дослідження є процес розробки програмного забезпечення для вебсайтів блогів. Предмет дослідження – програмні засоби для кулінарного блогів. Мета роботи – розробка програмного забезпечення для кулінарного блогу. Для досягнення поставленої мети було вирішено задачі, наведені на слайді 3. Останнім часом активно розробляються та використовуються вебсайти або окремі сторінки вебсайтів, де розташовуються регулярні оновлені записи на різні теми. Такі вебсайти називаються блогами, які можуть мати різні формати – від особистих щоденників до професійних джерел новин та експертних оглядів. Зазвичай блоги складаються з текстового матеріалу, однак також можуть містити відео, фото, аудіо та інші формати даних. Активно розвиваються кулінарні блоги, що зосереджені на поширенні інформації щодо рецептів їжі, а також знань про кулінарію та готування. Вони можуть містити ілюстрації та фотографії, щоб детально пояснити процес готування та результати. У нас час існує багато вебсайтів у вигляді блогів. Однак, серед недоліків кулінарних блогів можна визначити можливість поширення недостовірної інформації, недостатню консолідацію знань та навичок, яка може призвести до помилок у готуванні. Крім того, деякі блоги не оновлюються, надають зайву та некоректну інформацію. В інших відсутня модерація коментарів, що в деяких випадках призводить до появи неприємного та нецензурного контенту. Тому актуальною є розробка програмного забезпечення кулінарного блогу. Проаналізовано різні мови програмування. Визначено, що для реалізації програмного забезпечення кулінарного блогу обрано мову програмування PHP, яка є скриптовою мовою програмування, що ефективно може застосовуватися для розробки веб-застосунків різного призначення. Для створення програмного забезпечення кулінарного блогу було обрано систему управління вмістом WordPress, що є популярним безкоштовним засобом розробки веб-сайтів різного призначення, який має велику спільноту користувачів та розширює, а також гнучку структуру для створення складних веб-сайтів з різноманітними функціями. На цьому слайді зображена діаграма класів програмного забезпечення. Як видно, основним класом програми кулінарного блогу є рецепт, каталог, коментар, зареєстрований користувач, адміністратор та інші. Програмне забезпечення кулінарного блогу складається з пакетів, пов'язаних з рецептами та користувачами. Основними компонентами є сайту кулінарного блогу, програмний фреймворк та набори даних рецептів та користувачів та кулінарного блогу. Загальна схема функціонування програмного забезпечення кулінарного блогу подано у вигляді діаграми, процедурів, прецедентів. В якості основних акторів програмного забезпечення кулінарного блогу використовується користувач та адміністратор. Користувач може виконувати дії, пов'язані з рецептом. Зокрема, створювати рецепти, редагувати рецепти, видаляти рецепти, а також шукати та переглядати рецепти інших користувачів. Адміністратор може коригувати інформацію, наведену користувачами. Діаграма діяльності користувача створена стосовно коментування рецептів та інших дій у програмному забезпеченні кулінарного блогу зображено на слайді 10. Логіка виконання дій для процесів програмного забезпечення кулінарного блогу може бути описана за допомогою діаграми послідовності, наведеної на цьому слайді. Після запуску програми кулінарного блогу відбувається завантаження головної форми програм, де зображено головне меню, а також деякі рецепти. Для отримання доступу до усіх можливостей кулінарного блогу користувачу необхідно зареєструватися.
Зареєстрований користувач може редагувати персональну інформацію. Користувач, натискаючи на відповідний рецепт, може перейти до його детальний опис. Користувач може отримати інформацію про кулінарний блог, обравши відповідний пункт у головному меню вебсайту. Користувач має можливість відправлення повідомлень адміністратору кулінарного блогу. В ході виконаної даної дипломної кваліфікаційної роботи було проаналізовано та досліджено процес розробки програмного забезпечення вебсайтів блогів. Всі поставлені завдання виконано. За результатами тестування встановлено, що програма функціонує коректно та відповідає вимогам технічного завдання. Доповідь завершена. Дякую за увагу.